C'est sûr. Добрый день. Скажіть, будь ласка, з якою метою були тут? Je suis venu aujourd'hui pour me rendre compte personnellement des conditions dans lesquelles M. Efremov est jugé en Ukraine, parce que je le représente devant la Cour européenne des droits de l'homme à Strasbourg. Я сьогодні приїхав особисто, щоб впевнитися, в яких умовах проходить суд над паном Єфремовим, інтереси якого я представляю у Європейському суді з прав людини. Скажіть, будь ласка, а цю справу прийняли в Європейському суді, її зараз там розглядають? Est-ce que donc, cette affaire a été déjà acceptée par la Cour européenne? Oui, nous avons reçu l'acceptation d'enregistrement de l'affaire qui doit maintenant faire l'objet d'un examen prioritaire par la Cour européenne des droits de l'homme. Mais nous allons probablement être contraints d'engager un nouveau recours accéléré devant la Cour européenne des droits de l'homme. Так, ми вже отримали якраз підтвердження того, що ця справа вже звернення зареєстроване в Європейському суді і буде розглядатися у пришвидшеному порядку, пріоритетному порядку. Але ми зробимо ще одне звернення заяву до Європейського суду, щоб також розглядалось в пріоритетному порядку. Скажіть, будь ласка, як звучить це звернення? Що просить пан Єфремов у суді? Vous avez assez de batterie parce que ça va être un peu long. Ну, це досить довго буде. Ну, основне. Non, non, je plaisante. Il y a beaucoup de violations. C'est pour ça que je dis ça. Ну, я чому сказав про це? Тому що багато є порушень. Premièrement, M. Efremov est détenu illégalement. По-перше, пана Єфремова утримують незаконно. Enfin, les conditions de son arrestation ne sont pas conformes au code de procédure pénale ukrainien. Умови його арешту не відповідають законодавству, тобто кодексу, кримінально-процесуальному кодексу. Comme l'a dit mon excellent collègue Melnikov, il est détenu dans des conditions sans voir la lumière du jour et sans avoir des conditions de détention qui sont conformes au droit européen, à l'article 5. Як сказав мій колега пан Мельников, що він утримується в умовах, коли він не має доступу до природнього світла, а це порушує європейські правила утримання затриманих. Les conditions de sa prolongation de détention sont également irrégulières. І також продовження його утримання під вартою також є незаконними. Vous l'avez entendu, le procureur général a déclaré qu'il était coupable avant qu'il ne soit jugé, ce qui est une atteinte caractérisée à la présomption d'innocence. Ну, ви вже чули, що генеральний прокурор його вже звинуватив у тому, що він винний, тобто ще до того, як ви винесли рішення. Тобто це порушення принципу презумпції невинуватості. Et enfin, et surtout, l'Ukraine est un pays membre du Conseil de l'Union, de l'Europe, Conseil de l'Europe, et par conséquent, l'Ukraine, c'est tout ce que demande M. Efremov. C'est la seule chose qu'il demande, c'est d'avoir le droit à un procès équitable, dans lequel sa cause soit entendue équitablement. Et sur le fond, il faut être très clair, M. Efremov est un homme politique, élu par le peuple. Il exprime des opinions qui sont conformes à celles de certains membres du peuple ukrainien. Et à ce titre, il a, en mois de mai, fait état d'une solution politique qu'il souhaitait pour son pays. Я хотів би нагадати, що Україна є членом Ради Європи і, зважаючи на це, і пан Єфремов, він бажає мати можливість на справедливий суд. І в травні пан Єфремов, 15-го року, пан Єфремов висловив свої політичний погляд на події, а як політична особа він має право на свої погляди політичні, тим більше, що він представляє, як політик, він представляє якусь частину українського народу. Et au mois de septembre suivant, le président Poroshenko a signé les accords de Minsk qui correspondent exactement à la proposition de M. Efremov du mois de mai précédent. А у вересні пан президент Порошенко він підписав угоду Мінську, яка в цілому відповідає тим ідеям, які висловлювались з паном Єфремовим у травні. Et aujourd'hui,
On reproche à M. Efremov d'avoir émis cette opinion politique. Ça s'appelle une violation caractérisée de l'article 10 de la Convention européenne des droits de l'homme. А сьогодні його якраз звинувачують у правопорушенні. Це якраз порушує статтю 10 Європейської конвенції з прав людини. Soyons clairs, on peut parfaitement comprendre, notamment vu de France, vu d'Europe, que la situation ukrainienne est absolument dramatique et qu'on puisse ne pas être d'accord avec ces solutions proposées par M. Efremov à l'époque. Mais on ne peut pas l'emprisonner parce qu'il exprime ses opinions en tant que représentant du peuple ukrainien. Ну, якщо дивитися з Європи, там, скажімо, з Франції, то, звичайно, події, які відбуваються і відбувалися і відбуваються в Україні, вони є драматичними з погляду Європи, але при цьому не потрібно, щоб за погляди, які висловлював пан Єфремов, його саджали у в'язницю.